21 липня на Миколаївщині з робочим візитом побував президент України Петро Порошенко. Він ознайомився з ходом тактичних навчань новоствореної бригади морської піхоти, які проходили відразу і на суші, і на воді. Навчання новоствореної бригади морської піхоти тривали два дні – 20 та 21 липня. В них були задіяно більше 1500 військовослужбовців, понад 100 одиниць військової техніки, в тому числі авіаційної та морської. Проходили навчання одночасно на воді в акваторії Бузького лиману в районі Волоської коси та на Широколанівському полігоні. Президент України Петро Порошенко відвідав обидва об'єкти та залишився задоволеним результатом навчань. І я мав можливість переконатися в надзвичайно високому і бойовому духі, і в вишколі, і в професіоналізмі української морської піхоти. Я пишаюся такими українськими воїнами. За словами президента, частина морських піхотинців відразу після закінчення навчань відправилися на схід України, в район Маріуполя, аби посилити оборону міста з моря. Морська піхота України значно посилить захист Маріуполя. Це наша відповідь на ту паніку, яку намагалися посіяти країна-агресор, що готується удар з моря, готується удар з Новоазовська. Ми оборону Маріуполя і оборону Донбасу будемо посилювати. Президент запевнив військових, що нині держава докладає максимум зусиль, аби підвищити боєздатність української армії. Кращих морських піхотинців, які відзначилися в боях на сході України, Петро Порошенко нагородив. Натомість від військових отримав подарунок смугастий кільник.